Новий спосіб підтримати дітлахів, які мужньо борються з онкозахворюваннями та пережили хіміотерапію, започаткували у Львові та Києві. Дівчата з усієї України віддають своє волосся, аби майстри потім зробили з нього перуки. На їхню думку, це допоможе малечі почуватися комфортніше під час лікування. Як це працює, бачила Магда Кривов'яз. Щоб допомогти дітям з онкозахворюванням, а заодно й зробити модну зачіску, киянки вишиковуються в чергу. Першої день Ніна віддати своє волосся дівчина вирішила одразу, як почула про акцію. Цим ми можемо виразити свою підтримку, так, цих дівчаток, які мають такі життєві виклики. Сказати, що ми поруч, так, і ви не самі в цих випробуваннях, таких викликах. Це всього-навсього волосся. Для мене, так? Для них, можливо, це важливо. Я вважаю, що для них це важливо. Тому Ніна переймається не так зачіскою, як передусім матеріалом для перуки. Щоб і відповідна до вживань була, так, для перуки. Ні, ну для них достатньо, як би, да, буде. Перука робить хвостики та обережно їх зрізає. Потім волосся Ніни зважують і передають майстрам, які виготовляють перуки. От 2 до 3 чоловік уходить на парик. Цього, в принципі, ось тут около 60-70 грам. Це називається імітація кожи голови. Вона виглядить максимально природно. Тобто для того, щоб ніхто не догадався, що дитина або дівчина знаходиться в парикі. На виготовлення однієї перуки йде близько 3 тижнів. Береться волосся, захватується і так от зав'язується. Для того, щоб затамбурувати 1 квадратний сантиметр, треба потратити приблизно 20 хвилин часу. Тим часом своє черги віддати косу чекає Олеся. Це найменше, що можна зробити для цих діток. Оскільки це дітки маленькі, для них дуже важливо виглядати так, як їхні однолітки. Тому важливо мати волосся. Перука для них є таким, як плащ для супермена, можна сказати. Лише за 1,5 місяця понад 100 дівчат з усієї України здали своє волосся. Цього вистачить на 30 перук. І ми зараз шукаємо волосся вже довшої довжини, це від 30-35 сантиметрів. Власне, його бракує на маківки, на найдовшу цю от відстань. Далі ми шукаємо гроші на виготовлення самих перук. І якщо будуть майстри, які будуть виготовляти і зможуть запропонувати нам хорошу ціну, то ми теж будемо дуже вдячні. До кінця місяця 4 перуки передадуть дітлахам у відділення хіміотерапії. І якщо на початку акції дівчата планували виготовити лише 10 перук, то тепер хочуть зробити цей проект постійним, щоб допомогти якомога більшій кількості дітей. Магда Кривяз, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал Інтер.